Всім доброго дня, чистого мирного неба, милості Господні, хай прибуде над вами. Знову з вами канал «Моя пасіка». Вчора вечором перший раз закрив пильцезборники, так як усі сади цвітуть, і вечором дивився, слухав, бджілки випаровували вологу, працюють, значить, несуть нектар. Дуже багато є пильці. Сьогодні от прийшов подивитися. Ось красуні носять пильцю. Світла жовта. В основному йде дуже багато. Одуванчика зараз теж цвіте. От тут теж сім'ї працюють. Вечором вже будемо бачити результат. Це допоміжні сім'ї, які не виїжджали нікуди. Були підтримкою. Ну і також основні сім'ї, які знаходяться на прицепі. Тут у них дві ж. Також теж багато дуже пильці. Пильця жовта, світла, оранжева, є різна пильця, чудова погода, все цвіте. Дуже чудово, прекрасно спостерігати за тим, як вони працюють, хоч щось є радісне на сьогоднішній день, коли дивишся, як бджілки працюють. Сім'ї хорошо пішли у розвиток з весни, хоч і весна була дуже така капризна, і до цих пір не можна сказати, що вона є хороша. Але пішли у розвиток, уже стоять, я їм поставив магазини. Декотрі сім'ї вже осваюють магазини, починають підніматися. Так що ось якось так. Дуже чудово. Це всім гарного дня, чистого мирного неба над вашими головами і Божої охорони. Все всім пока. Вечором буде результат по тому, яка кількість пильці буде принесена. Все, пока.